П'ять матчів ігрового тижня Суперліги дали вдосталь цікавого матеріалу для найкращої десятки. Її відкриває Дерік Зімерман, котрий активно позбавляється статусу гравця, що не вміє атакувати здалеку, реалізуючи свій п'ятий триочковий за всю чотирирічну кар'єру в Суперлізі. На дев'ятій позиції небезпеку для суперників у трисекундній зоні випромінює центровий черкаських мавп Вінсент Хантер. Він отримує ковток свіжого повітря і одразу б'є згори. На восьмому місці дніпродзержинці. Дерік Зімерман миттєво змінює повільний темп на реактивне прискорення і дарує нагоду Сему Малдроу впритул наблизитися до кошика. Представники черкаських мавп на сьомій сходинці. Іван Кольєвіч читає гру і перехоплює м'яч, а Чарльз Томас виконує улюблений кидок згори. Шосте місце у Джеремі Шапела із Ферро ЗНТУ, який спочатку відпрацював у захисті, а потім ефектно завершує швидкий відрив. П'ята позиція підкорилася киянам. Високий Максим Сандул блокує Вінса Хантера, а маленький Ентоні Гудс демонструє вміння яскраво завершувати контратаки. Ще один приклад вміння стрибати від захисника. На четвертому місці дніпропетровець Дерік Лоу у Черкасах продемонстрував інстинкт вбивці у всій красі. На третьому місці хіміки. Спочатку вони легко розбивають пресинг суперника, після чого Сава Лешич і Вернон Гудріч ефектно грають на публіку. Дніпропетровці Максим Корнієнко і Олександр Мішула блискавично перейшли від захисту до нападу, реалізували красивий алей-уп і потрапили на друге місце нашого рейтингу. А найкращий цього тижня – Ренді Калпепер. Його фантастична швидкість змушує суперників здобувати неспортивні фоли. Але навіть це не заважає літаючому запорізькому малюку долетіти до кошика, вколотити улюблений данк і потрапити на перше місце нашої десятки.